Телеведучого Віталія Устименка, на якого вчора в Одесі напали з ножем, виписали з лікарні. Устименко працює в обласній філії Суспільного, веде програму «Тема дня», а також є керівником Одеського автомайдану. Вчора двоє невідомих побили його і поранили ножем. Як він почувається після виписки, розповів Олені Логіновій. Віталій Устименко в лікарні провів добу. Перманентний головний біль, ребра зараз дуже сильно болять, але це все знімається прекрасними знеболюючими, які мені регулярно пічкують. Тому якби все норм. Перш за все, вони мені зупинили кров, вони зашили мені всі ножові поранення, і в тому числі на голові. Пацієнту виповнено хірургічно. Пацієнтові хірургічно обробили різані рани. Санація, дренаж, наклали шви. Проведено знеболювальну терапію. Була консультація спеціалістів. Виконано УЗД черевної порожнини. Стан пацієнта стабільний, ближче до задовільного. Виписується на амбулаторне лікування під наглядом хірурга з рекомендаціями. Підтримати Віталія приїхав з Києва Олег Слабоспицький. Ясна річ, що я хвилююсь за всіх проукраїнських активістів в Одесі. Мені це теж болить, тому що те, що зараз відбувається в країні, те, що в містах таких, як Одеса, відверто проросійські політики при владі. І це несе безпосередню загрозу всім активістам і Євромайдану, і просто які притримуються українських поглядів. І, на жаль, наша нинішня влада на це закриває просто очі. За фактом нападу на журналіста Віталія Устименка відкрите кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Що стосується нападників, то за попередніми даними їх було двоє, вони його очікували, тобто це напад скоєний умисним, це не якась випадковість. На місці працювала посилена слідчо-оперативна група. Намагалася вдатись до поліцейських заходів, щоб встановити і затримати зловмисників по гарячим слідам. На жаль, це не вдалося. Тепер вже завершено комплекс необхідних невідкладних слідчих дій. Проводиться розшук осіб, що скоїли правопорушення, проводяться заходи по встановленню їх місця перебування та затримання. Після виписки з лікарні Віталій Устименко відправився до слідчого поліції. Я нормально себе почуваю. Я в стані сам зараз на даний момент дбати про себе, звертатись до лікарні лише за тим, щоб мені робили перев'язки. Ми зараз були в слідчому управлінні, давали пояснення детальні. Ми звернулись за державною, писали заяву про надання державної охорони. І нам усно повідомили про те, що державну охорону мені нададуть, так як є всі ознаки замаху на життя. Цю суботу Віталій Устименко планує взяти участь в акції «Повернемо собі пляжі». Олена Логінова, Володимир Сухов, Сергій Коняхін. Новини на Першому.